управління Державного бюро розслідування розташоване у місті Миколаїв підтверджує факт проведення обшуку слідчого територіального управління на Миколаївській вулиці. Слідчі розшукові дії проводяться в межах кримінального провадження та місцеві рішення суду. Наразі обшуки ще тривають, тому це вся інформація, яку ми можемо надати. На офіційній сторінці у Фейсбуці Миколаївської митниці Державної фіскальної служби вказана інформація про проведення обшуків у відомстві. Ми зв'язалися з головною державною інспекторкою Вікторією Кутинською. На камеру жінка коментар надає, пропонує писати запит. 31 жовтня об 11:20 журналісти Суспільного приїхали до Миколаївської митниці Державної фіскальної служби, щоб отримати підтвердження обшуків в управлінні. Говорить Олексій Клименко, головний державний інспектор відділу чергових Миколаївської митниці ДФС. Я вам нічого не скажу, я черговий. Я розмовляв з секретарем, вона з начальником. Про те, що в будівлі проводяться обшуки, такої інформації немає. Більше я вам нічого сказати не можу. Ми будемо надалі слідкувати за розвитком подій у Миколаївській митниці ДФС. Олександр Гресь, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв.